Я вітаю, шановні телеглядачі. Ну, Майдан ТБ в ефірі, але ви бачите, на тлі спортивної нашої заставки ми вводимо тепер регулярно в Майданах ТБ будуть спортивні сторінки, тому що ми проєкт «Територія спорту», сподіваюся, що для суспільного телебачення він піде. Ми вже маємо домовленості з Міністерством інформації, з Міністерством молоді і спорту, що все ж таки адаптуємо спорт як дуже важливу частину суспільного життя. Суспільне телебачення, яке воно суспільне, якщо воно без спорту. І сьогодні будемо говорити якраз про проблеми одного з найпопулярніших, найпотрібніших, можливо, фізкультурно-спортивних товариств, товариство «Колос», яке опікується забутою, скажімо так, державою, сферою і населенням сільських районів. Олександр Мендусь очолює це товариство. І, пане Олександре, ну, територіальні громади зараз начебто здобувають самостійність. Начебто, тому що не знаю як. А без фізичної культури і спорту, як, якась ідея має бути у них об'єднальна? Добрий день. Я дякую за те, що запросили на суспільне телебачення. Такий формат. Такий формат, тому що дійсно зараз можна поспілкуватись на предмет масової фізичної культури. Ну, зараз відбувається, скажімо так, в умовах децентралізації влади, адміністративно-територіальної реформи, відбувається становлення нової моделі організації цієї роботи. Чому? Тому що формат об'єднаних територіальних громад, він передбачає, ну, скажімо, не то, що ліквідацію, а перетворення районних адміністративних центрів у 2-3 об'єднаних територіальних громади. Тобто об'єднані територіальні громади – це, по суті, такі великі об'єднання, які, в які входять по 10, по 12 сіл. От. І в форматі цього об'єднання потрібно вже сформувати, вибудувати життя нової якості. Таке завдання стоїть, тому що величезні виклики зараз стоять в сільській, перед сільською територією. Відсутність, по суті, молоді. Рівень населення досить, скажімо таки, вікові. Дуже багато пенсіонерів. Відсутність молоді, відсутність робочих місць, відсутність шкіл. А якщо вони присутні, то там 60 чи 100 учнів. Тобто на сьогоднішній день скільки викликів? Соціальна сфера досить в такому стані, що її потрібно заново перезапускати. Об'єкти соціальної інфраструктури, об'єкти фізичної культури і спорту, вони потребують перезавантаження. Чому? Тому що стоїть завдання і перед владою, і вже перед суспільством надати, отримати якісні послуги. Тому що і в місті, і в селі живуть однакові українці, які хочуть отримати нормальні послуги, цивілізовані. Уже за допомогою гаджетів люди бачать, на яких майданчиках мають займатися діти. Вони бачать, в якій формі вони мають грати, якими м'ячами. І в них вимоги абсолютно законні. І тому завдання нашої організації, я думаю, і органів центральної виконавчої влади, і місцевої влади, а ми як громадська організація, в цьому, ну, я бачу свою роль, свою і нашої організації, наших місцевих осередків, як рушійною силою спонукати всіх, об'єднувати навколо вирішення цього питання. Питання яке? Створити модель спортивного клубу чи закладу фізичної культури. І як ця модель має представити масову фізичну культуру? Якщо це дає США, в якому форматі воно має бути в сільській місцевості, враховуючи малочисленність дітей в школі, особливості груп в дає США. Тому що, ну, наприклад, якщо за звичайному форматі план комплектування групи там, з футболу початкової підготовки 16 у вихованців, то в селі не знайдеш цих 16 вихованців. Так. Так. Яка має формат бути,
за які гроші має працювати тренер і як туди того тренера заманити. Тому що випускається кожен рік до 17 тисяч фахівців. Навіть перевиробництво фахівців. Галузі фізичної культури, у нас величезний дефіцит в селі. Та не тільки в селі, а в містах величезний дефіцит. І це зв'язано із заробітною платою, і це зв'язано із умовами реалізації своїх амбіційних планів молодих тренерів. Тому все це от великий комплекс питань, які потрібно вирішити. Якщо ви дозволите, я проінформую, що 23 березня в Житомирі відбулось виїзне засідання колегії Міністерства молоді та спорту. І воно було присвячено тільки цій одній проблемі – розвиток фізичної культури, масової фізичної культури в сільських, селищних, територіальних громадах в умовах децентралізації влади. Це я досконально, скажімо. Це в десятку, як то кажуть. Це в десятку, тому що це вже гаряче питання. Гаряче питання, я там з дозволу, як кажуть, за дорученням Міністерства молоді і спорту доповідав це питання. До 12 чоловік виступаючих, і як за словами самого міністра Ігоря Олександровича Жданова і всіх учасників колегії, а це було відкрите засідання, було десь більше 200 учасників, був і губернатор Житомирської області, голова ради, заступники, голови ОТГ. Ми приїхали перед цим на об'єкти, на об'єднану територіальну громаду, подивились, як воно на землі відбувається. Це одна із кращих об'єднаних територіальних громад, але разом з тим вона моделює ситуацію. От якраз там відбулася дуже ділова, дуже принципова і дуже емоційна розмова. Всім це сподобалось, тому що колегія була наповнена живою енергією, і навіть ветерани нашого спортивного руху управлінського. Досвідчені чиновники, досвідчені чиновники, вони ділилися своїми враженнями, сказали, дуже важливо, що ми вирішуємо ті питання, які зараз нагальні і які дуже потрібні людям. Ми будемо говорити так, все ж таки, ви не з найбагатших товариств, але ви багаті професіоналами, професійний склад зберегли, і на ньому стоїть те, що називається от розвитком поглядом в майбутнє. Ви ж розвиватися треба, а умови не комфортні. Якщо дивитись на це з філософської точки зору, зараз дуже велика переоцінка цінностей йде в державі. Пам'ятаєте ці фільми «Багатий я теж плачу», «Багатим живеться хоч на перший погляд солодко, але не дуже солодко». Ми з боку красиво живуть. Так, живуть красиво, але сплять, може, не дуже спокійно. Спокійно і не дамо спати. Тому з точки зору нашої громадської організації і учасників, ми, напевно, що відчуваємо себе потрібними для людей. Люди з нами співпрацюють, і різні категорії, і представницькі органи влади, депутати всіх рівнів, працюють голови ОТГ, запрошують на консультації, запрошують до співпраці. Тобто, скрізь відбувається дуже нормальна, така, знаєте, як на будівельному майданчику. Йде період не тої перестройки, що колись було, а йде період будування, побудови нової держави, нового формату. І сьогодні, знаєте, що цікаво? Що люди зрозуміли, що ніхто їм цього не зробить, крім них самих. Оцей соціалістичний... Це давно йдеться вже, але всі хтось чекає, багато людей ще чекає, що хтось робить. Багато що чекають. Я вам скажу, що сільські громади, в тих, де є активні такі, активна рушійна сила, активні громадяни, вони вже нічого не чекають. Вони планують своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, вони розуміють, щоб тут жити, і вони просять і навіть вимагають у влади, навіть у вищої влади, що їм дали землю, місце роботи, що їм дали можливість заробити, вони не хочуть когось щось просити, і щоб їм дали можливість організувати свою соціальну сферу.
тут, за місцем їх проживання. Тому що вони бачать місце свого проживання в Україні, вони бачать, що вони тут мають жити, їхні діти, внуки мають жити. І таким чином, розуміючи це, вони зараз вже б'ються за достойні умови людського проживання. Розумно дуже. І от щодо соціальної сфери, розвитку її. Болюче питання, особливо в сільській місцевості, це спортивні бази. Десь показово, так би мовити, є, і багато я по країні, коли їдеш, бачиш, що приємно, скажімо, і в Закарпатті є, і в Прикарпатті, і тут, і в центральних районах. Але це поодинокі приклади. А щодо баз, от дійсно, зараз багато жадібних очей дивляться на землю. Якщо стадіон, значить це ж ну, гектар землі, треба захопити. Рейдерство – це така популярна в лапках річ. Вона популярна і вона щось відбувається незмінно. Уже, як кажуть, оця дика приватизація, яка в нас не один рік існує, да? Вона дійшла вже і до наших спортивних споруд. І при тому це, ну, що мілкі спортивні споруди, тому що, ну, вже ніби в державі більшість об'єктів приватизовано. І вже дійшли до того святого, коли місця, невеличкі стадіони, невеличкі об'єкти, площини, споруди, які віками там працювали, які це саме, які вкладались колись праця тих майбутніх. Ну, та ж громада вкладалася. Та ж громада вкладала, з підприємств колективних виділялись кошти. От. І коли вже все приватизовано, вже починають зазіхати на ці от маленькі. Не тільки на ці місцеві там якісь спортивні осередки і спортивну інфраструктуру, а продовжується такий тиск, при тому із органів виконавчої влади, коли губернатор пише лист. Для того, щоб ваш осередок обласний отримав фінансову підтримку на наступний рік, от, вам необхідно передати свій спортивний комплекс, умовно кажучи, який стоїть в обласному центрі, на самому видному місці, маєте передати в комунальну власність. Нічого собі. Тобто громадська організація, яка надає соціальні послуги людям, влада з нею торгується, ну, слава Богу, що це поодинокі випадки. Я вам скажу, це просто не просто рейдерство, це під егідою держави. Так державні захоплені. Службовці високого рівня підписують такі листи. Чи вони не читають, чи це помилково так відбувається. Але знаєте, в чому закономірні? Що таке не дають фінансування громадські організації на здійснення і виконання обласних державних програм. Не дають, тому що виконай, будь ласка, цю умову. Ну, ця ж база не перепрофільована. Вона служить для суспільства. Ні для кого не зачинена. Надає послуги. А знаєте в чому? Ну, на мій погляд. От справа в цій адміністративно-територіальній реформі. Пройде трошки часу, не буде районних адміністративних центрів. Зараз передай майно в районну комунальну власність. Через півроку ця районна комунальна власність зникне. Хтось, її ніде не буде. Сяде на цю. Так. Ну, звичайно. І хто буде ділити залишки цього майна, ніхто не знає. Та сама історія із районними, із обласною комунальною власністю. Передай туди, через рік буде зовсім інша держава. Ох, і тема для зловживань. Із обласної комунальної власності майно буде, має поділитись в територіальні громади. Ну, чому? Якщо ми йдемо по шляху європейського досвіду, де влада дає замовлення громадським організаціям і передає об'єкти інфраструктури для їх використання громадськими організаціями, тому що громадські організації звітують перед громадою. От. І це є інструмент впливу. Це інструмент впливу. Тому такі проблеми. Я думаю, що ми не тільки ці проблеми, ну, ми їх здолаємо, тому що ми їдемо, спокійно спілкуємося, доказуємо, показуємо, прийняти на цій колегії відповідні рішення. Відповідні рішення, щоб все-таки громадами
з місцевими органами виконавчої влади, з органами представницької влади, з центральними органами влади, з депутатами, сформувати модель розвитку фізичної культури і спорту в сільській місцевості. І це потрібно робити дуже швидко, тому що ну, часу вже немає. Часу вже нема. Вчора треба було ще вчора. Робити. Да. Ну, я згоден з своїм співрозмовником, який дипломатично, м'яко, але розкрив ну, знайомі нам мотиви того, що заважає нам рухатись вперед. Люди дивляться в майбутнє і елементарно хочуть світлого майбутнього, для, перш за все, для нашої молоді, для майбутнього. В сільській місцевості це проблема номер один – відтік молоді. І якраз ФСТ «Колос» і займається тим, що дає мотивацію молоді лишатися на землі. Ну, тільки допомагати. І ніякого, бачите, немає скандальних якихось тем, які можна піднімати і звертатися до когось. Вони самі вирішують спокійно, дипломатично. Я думаю, що здоровий глузд має перемогти в цьому сенсі. Так що зараз ми спортивну частину нашої програми завершуємо і переходимо до ще однієї цікавої теми. Але це буквально через хвилину. Не перемикайтесь.